Благодійну акцію «Зігрій захисників» організували волонтери в Луцьку. Облаштували осінню фотосесію для всіх охочих. Натомість просили задонатити гроші для потреб українських воїнів на передовій. Як це було, наші кореспонденти бачили. Запрошуємо вас зробити гарну фотографію в нашій фотозоні, долучитися до волонтерського збору «Зігрій захисників». Волонтери Луцького штабу «Ангар» облаштували фотозону в центрі міста і запрошують перехожих зробити світлину на згадку. І вирішили також долучитися в такий непростий час для нашої країни. Маємо один одному допомагати і зігрівати. Будуть витрачені на закупівлю буржуйок, на закупівлю термобілизни, флісових речей. Все для того, щоб ми могли зігріти наших бійців. І будь-який наш донат, там навіть від однієї гривні, зараз важливий. Люди це розуміють. Розуміють, донатять і вірять в перемогу і в сили наших Збройних сил. Багато людей просто жертвують гроші до благодійної скриньки. Дехто ж залюбки позує, щоб мати професійну світлину на згадку. І допомогти зігріти захисника, і якби зробити собі фотографію. Ну, в принципі, багато дівчат, хоча багато хлопців теж люблять фотографуватися. То чим би не поєднати це? Ми не можемо відчути, як там на передовій, наскільки там і жар. Холодно і на контрастах це все працює. Тому з свого боку ми робимо все, що можемо. Фотозону для знімків облаштували волонтери-декоратори. Безоплатно робити світлини зголосилися кілька луцьких фотографів. Переважно діти фотографуються, їм цікаво взаємодіяти з реквізитом на фотозоні, цікаво подивитися. Там на калину, на кошики, цікаво побачити себе потім в об'єктиві камери, як вони будуть виглядати. Акція «Зігрій захисників» протягом кількох днів тривала і в навчальних закладах Луцька. Завдяки цьому волонтерський штаб гуманітарної допомоги «Ангар» зібрав близько 300 тисяч гривень. Олег Ткачук, Луцьк, 5 канал.